Вітаємо з України. Новини на відкритому. У студії для вас працює Валерія Майна. 43-я доба протистояння України російській агресії. Але ЗСУ тримають оборону та щодня наближають нашу перемогу. Про головне на цю годину – далі у випуску. Сирени, але без обстрілів. Ніч на Дніпропетровщині була тривожною, втім, як і переважна частина сьогоднішнього дня. Але ситуація в регіоні контрольована, кажуть у штабі оборони області. Не фіксували також і спроб перетнути наші кордони. Бо окупанти розуміють, що в області потужний захист, який зламати, не вдасться. Крім того, 6 квітня ЗСУ взяли під контроль ще один населений пункт на кордоні Дніпропетровської та Херсонської областей – село Осокорівка. Це в 50 кілометрах від Зеленодольська. Тобто лінія фронту на Херсонському напрямку поступово відкочується від Дніпропетровщини. Водночас в області стабільно працюють підприємства критичної інфраструктури. У магазинах достатньо продуктів, в аптеках є ліки, на заправках – пальне. Нікополь живе, Нікополь працює, вся інфраструктура, всі структури, всі працюють. Дякувати нашим військовим біля Нікополя і в Нікопольському районі. Російських військ немає. Сьогодні велике свято, Благовіщення. Всіх зі святом, всім гарного настрою. Все буде добре, перемога за нами. Ніч пройшла тихо, спокійно, без жодного обстрілу. Ми працюємо надалі. Працюють на перемогу і на інших територіях Дніпропетровщини. Зокрема, Петриківська громада вчасно розпочала весняно-польові роботи і вже посіяла 90% ранніх зернових від запланованого. А у відкритий ґрунт садять овочі, розповідає голова селищної громади. Працюють не лише аграрії. Комунальні служби наводять лад, медики приймають пацієнтів без вихідних. Малий та середній бізнес надає послуги мешканцям та переселенцям. До речі, Петриківщина прихистила понад 600 людей, які вимушено залишили свої домівки через війну. Більшість родин місцеві розселили у власних будинках. Влада та волонтери забезпечують людей усім необхідним – харчами, засобами гігієни. Пропонують і офіційне працевлаштування, насамперед у фермерських господарствах. Сьогодні найбільш затребувана професія – це, звичайно, трактористи. Сьогодні в наших фермерських господарствах вже понад 10 осіб працевлаштовані саме на цій спеціальності. Для жінок ми сьогодні розглядаємо варіанти. До нас приїхали переселенці, які мають медичну освіту, медичний фах. І тому ми сьогодні розглядаємо варіанти працевлаштування в наших лікарнях. Єдиний настрій на Петриківщині – це згуртованість, як ніколи. Я думаю, що це те, що приведе нас до перемоги. Біль, жах та суцільна розгубленість. До Дніпра приїжджають люди, до смерті налякані війною. Дехто навіть дивився їй у вічі. У кожного переселенця своя історія. Слухала їх наша Анастасія Вільхова. Двічі – переселенці. Тим лютим ранком сім'я Корнєвих мирно спочивала вдома, у Харкові. Як тільки почули вибухи, зрозуміли – війна увірвалася в їхнє життя вже вдруге. До 2016 року Корнєви жили в Луганській області. Коли народився первісток Кирило, переїхали до Харкова, аби подарувати малюку мирне дитинство. Але 24 лютого 2022 перекреслило їхнє щастя. Зразу ж підвал. Там в підвалі как бы более-менее было, там диванчик стоял, ну и все. И она больше 8 дней сидела, ну, в подвале. Я там выносил, ну, получается, в соседнем подъезде. Там еду носил, разогревал как-то, ну, стреляли. Вот. Мы когда выезжали, было все тихо, и солнце светило нам. Как бы, и как раз мы выехали, в тот же вечер начали бомбить наш район. Син зателефонував и сказав терміново виїжджати. Ділиться харків'янка Галина Борисівна. Разом із сусідами жінка просиділа в підвалі майже 20 днів. Мы там сидели все в подвале уже в последние вот эти вот дни, не знаю, вот все, кто на валерьянке, кто на пустырнике, кто на карвалоле. Выехать из Харкова на третьем тижні войны было складно. Водії відмовлялися, бо надто стреляли. Пані Галину зголосили забрати із собою зовсім незнайомі їй люди. Обычне человеческое внимание после всех, в общем-то, страстей, которые мы пережили, оно так трогает. Вот. И несколько дней я еще на валерьянке сидела, а потом так потихонечку стала отходить. Вот стала вот вас с вами вспоминать, оно опять вот как бы заживое. Заїкання та панічні атаки – такі наслідки від освобождения русских у Віолетти. Дівчина – сирота.
Їй вдалося евакуюватися з Харкова, та там у неї залишився хворі бабуся та дідусь. А на днях Віолетта дізналась, від ворожої ракети постраждала її квартира. Проходило время, ситуація становилася, ну, как-то более глобальной, то есть начали бомбить сильнее. Мы заходили в тамбур, у нас получается две несущие стенки. Вот. И когда начинали сильно бомбить, мы сидели там. По можливості навіть спали. Родина Корнєвих, пані Галина та Віолетта сьогодні мешкають у шелтері, який організували в приміщеннях автошколи та фітнес-залу. Крім того, людей тут годують і намагаються повернути їм спокій. Долучилися до допомоги цьому шелтеру навіть діти з Німеччини. Вони зробили великодні писанки, вбиралися у вишиванки, огорнулись українським прапором і пішли вулицями Вільдесхаузена продавати сувеніри. Малим вдалося виручити майже 4000 гривень. За даними управління Верховного комісара ООН у справах біженців, з України за 6 тижнів виїхали понад 3,5 мільйона людей. Ще 6,5 покинули свої домівки, але залишились в Україні. У Дніпрі, аби розселити вимушених переселенців, облаштовують фітнес-центри, гуртожитки, готелі. Дають прихисток дніпрян і у власних домівках. Місто вже прихистило десятки тисяч переселенців. Анастасія Вільхова, Максим Міщиряков, OpenNews, телеканал «Відкритий». Майже 1800 нових українців з'явилося на світ на Дніпропетровщині під час війни. Переважають хлопчики. Їх на 200 більше, ніж дівчаток. Покращують статистику новонароджених і жінки-переселенки. Вони народили в нашій області більш ніж 80 немовлят. А ті, хто ще при надії, будуть забезпечені необхідною меддопомогою, запевняють в обласному департаменті охорони здоров'я. Навіть якщо жінка не має облікової картки, головне, приїхавши до регіону, треба звернутися до медзакладу. Якщо ви вже зареєструвалися як тимчасово переміщена особа, то ви вже будете знати і вам підкажуть, де це можна зробити. Якщо ви тимчасово перебуваєте у своїх рідних або у якихось знайомих, спитайте у них, де знаходиться найближчий центр первинної медико-санітарної допомоги. Звернувшись туди, ви зможете повністю отримати інформацію щодо подальшого спостереження з приводу вагітності, де і з ким ви можете тимчасово укласти декларацію, якщо ви плануєте тут перебувати, або де пройти медичний огляд. Аби підняти настрій людей, які були змушені покинути свої домівки і познайомити їх із Дніпром, містяни організовують подорож у форматі квесту. Вже цієї суботи переселенці на ретро-машинах пізнаватимуть Дніпро. Разом з екіпажами на автівках, що старіші за 30 років, їздитимуть й іногородні гості. Кожен учасник пробігу візьме із собою в подорож двох переселенців. Ретро-автомобілі проїдуть міськими вулицями з назвами українських міст-героїв, таких як Маріупольська, Бердянська, Харківська, Луганська, Сумська, Чернігівська. Під час екскурсії переселенців будуть підводити до міні-скульптур та розповідати про наше місто. Автопробіг за фігурами почнеться вранці 9 квітня о 9:00. Во время экскурсии с переселенцами мы будем подходить к открытым скульптурам, возле них будут определенные задачи, ну, как квест, и люди будут решать, они будут узнавать этими задачами историю нашего Дніпра. Хочемо, щоб ті, хто долучиться, ще намалювали якийсь символ свого міста, да, там, тобто це, якщо це з Мелітополя людина, це може бути там черешня, да, наприклад, всім відома, якщо це там людина з Дніпра, то це, ну, ракети, ну, тобто в кожному місті є щось своє таке. От, по-перше, воно якось дасть розуміння, географію, да, всіх, хто приймає участь в цій акції. От, ну і якось трошки розмалює. Турбуються в нашій області про чотирилапих переселенців. Дніпровський зооконтроль опікується тваринами із зони бойових дій. Там прихистили домашніх улюбленців з Харківської, Київської, Херсонської, Житомирської та Запорізької областей. За словами співробітників комунального підприємства, зараз там майже 150 собак і 20 котів. Та з кожним днем кількість нових пухнастих пожильців притулку зростає, а з ними і витрати на утримання чотирилапих. Якщо ви хочете допомогти, звертайтеся за телефоном 067 908 89 86.
Мы помогаем передержкой. То есть пока люди ищут здесь место, где бы им остановиться, где принимать животными, потому что животные разные, от маленьких до крупных, очень крупных животных. Вот, мы их забираем на передержку и ждем, пока вот их владельцы заберут. Также к нам привозят животные, это наши воины, которые идут нас защищать, и не с кем, если оставить животное, они тоже к нам привозят. Навчання дистанційне та офлайн, але обласний центр науково-технічної творчості продовжує працювати. Педагоги та вихованці проводять патріотичні флешмоби, беруть участь у всеукраїнських конкурсах, мистецьких марафонах і поетичних акціях, організовують і онлайн-заняття з дітьми, які виїхали за межі України. Зокрема, до них приєднується малеча з Волновахи, Лисичанська, Харкова, Маріуполя та інших міст, де тривають бойові дії. Горнули в Центрі творчості й волонтерський фронт. Виготовляють для ЗСУ маскувальні сітки, сумки під інструменти для медиків, шиють балаклави і наволочки для штабу оперативної допомоги, складають турнікети для тероборони. У кожному закладі позашкільної освіти, а їх у нас 136, 100 багатопрофільних і 36 дитячо-юнацьких спортивних шкіл, щоденно ведеться творча, плідна робота з дітьми. Проводиться психологічна підтримка вихованців, в тому числі дітей, сімей внутрішньо переміщених осіб, їх батьків, волонтерська діяльність. Об'єднував інших, був людиною честі та сміявся смерті в обличчя. У Дніпрі попрощалися з десантником Артемом Мураховським. Хлопцю було 28. Його серце зупинилося на Донеччині, де він боронив нашу країну від агресора у 25-й повітряно-десантній бригаді. На захист української землі Артем став ще у 2015-му. Після повернення з АТО працював за фахом програмістом. А з початком повномасштабної війни Росії в Україні – добровільно повернувся до війська. Рідні та друзі згадують, за життя хлопець дуже любив читати та захоплювався філософією. Захищав слабких та прагнув свободи. У свої 28 родину хлопець створити не встиг. Попрощатися з Артемом прийшли батьки, рідні сестри та брат. Я пишаюсь їм, як чоловік, як батько, просто пишаюсь їм, що він такий. Він був дуже спрямованою людиною. Дуже спрямованный. Мне много друзей обещали ко мне приехать на присягу. И многие отнекивались тем, что в них не хватает денег. А Артем пошел у друзей, взял по 10, по 20 гривен, насобирал эти деньги, приехал в Кривой Рог, приехал ко мне на присягу. И он как обещал, и он свое обещание выполнил. Вот это мне запомнилось очень. С того момента я чуть-чуть пересмотрел, что такое дружба. В юношестве дружба – это одно, а когда ти становишся старше, ти чуть-чуть на це смотриш по-другому. Одні віддають за рідну землю найцінніше – своє життя, інші її зраджують. На Дніпропетровщині співробітники Служби безпеки викрили агента спецслужб Росії. Він збирав розвідувальні дані про розташування стратегічно важливих об'єктів регіону і військових частин. Їхні координати передавав російським кураторам через відпрацьовані канали зв'язку і близького родича, який проживає на території тимчасово окупованої Донеччини. Отриману інформацію ворог використовував для ракетних обстрілів по території Дніпропетровщини. Співробітники СБУ затримали агента під час збору даних стосовно військового об'єкту, по якому окупанти планували здійснити ракетний удар. Повідомити про катів та вбивць, причетних до геноциду в Бучі, Ірпені та Гостомелі, відтепер можна у чат-боті «Єворог». Про це повідомляють у Мінцифри. Якщо вам вдалося зафільмувати обличчя російських потвор, що чинили звірства на Київщині, надсилайте в новий розділ чат-боту «Єворог». Перш за все, перейдіть із головного застосунку «Дія» до каналу в Телеграмі. Авторизуйтеся, натисніть «Вбивці в Бучі, Ірпені, Гостомелі». Виберіть місто та надішліть все, що має. Це можуть бути геолокації, фото, відео, опис звірств, дані російських катів та вбивць. Пишіть у «Єворог», щоб зробити окупантів відомими на весь світ та перетворити їхнє життя на пекло.
У Дніпрі тролейбуси і трамваї курсують без перебоїв. Зараз стартував щорічний ремонт електротранспорту. Перш за все, працівники ремонтують вагони, замінюють масло, прибирають у салонах, відновлюють лакофарбове покриття. Якщо є якась поломка, знімають двигуни, передні і задні мости тролейбусів. На підприємстві кажуть, дніпровський електротранспорт забезпечений і запчастинами, і гумою, і колесами. А працівники вчасно отримують зарплатню. За эти дни войны Днепровский электротранспорт, то есть трамваи и троллейбусы, работают стабильно. То есть почти по всем маршрутам трамваев и троллейбусов мы работаем по графикам мирного времени. Ограничение только касается комендантского часа, то есть пассажирские перевозки осуществляются с 6 утра до 19 часов вечера. Кроме этого, предприятие не прекращает проводить ежедневне технічне обслуговування для забезпечення безпечності перевозок пасажирів. Город на подвір'ї. Жителям Дніпра безкоштовно роздають насіння для посівної. Таким чином влада пропонує містянам власноруч створити продовольчу подушку безпеки, висаджувати городину, де це можливо. До ініціативи вже долучилися слухачі університету третього віку. Нині ж роздають насіння тим, хто через месенджер департаменту парків у Фейсбук подав заявку. Це майже 150 людей. Серед них очільники ОСББ, багатодітні сім'ї та родини. Не військових, пересічні містяни. В ці набори входять більше 30 різних сортів овочів. Тут є і редиска, є зелень, є там декілька видів помідорів, огірків, там і кінза, укроп, петрушка. Для того, щоб отримати такий набір, потрібно зайти на сторінку департаменту парків, відправити заявку в месенджер, отримати номер і по списку отримати свій подарунок у день, який вам буде повідомлено. Це дуже удобно. Потому что всегда свои овощи, не надо ходить на рынок, и ты знаешь, чем их поливаешь, чем удобряешь. Ну, очень экологично и хорошее подспорье. И вообще мне это нравится. Опальні зірки. Так тепер називають тих, чий паспорт український, але душа ворожа. Вони відверто підтримують диктатора країни-агресорки або боягузливо замовчують про жахи, які кояться в Україні. І допоки одні селебріті влаштовують благодійні концерти, волонтерять та готують для наших захисників, інші ховаються під спідницю Путіна. Які вчорашні зірки так швидко та назавжди стали лайном для українців – далі в сюжеті. Голуб миру – улюбленець публіки Ані Лорак. Народилася у Чернівецькій області, тут в Україні розпочала свою кар'єру. Останні 8 років живе та співає в Росії, однак її не забули і на батьківщині. Та коли ворожі ракети безжально та прицільно нищили українські міста та села, Лорак втратила голос. Намагалась всидіти на двох стільцях одночасно і тільки нещодавно відгукнулась. Мої любимі браті і сестри, в Україні йде війна. Війна убійственна і розрушительна. Кожен день гибнуть мирні люди. И что самое страшное, дети. Я украинка, я мать. Мои близкие сейчас в Украине под обстрелами, как и миллионы украинцев. Мое сердце сейчас с каждым из тех, кто страдает от этого ужаса. Я умоляю остановить эту бессмысленную, никому не нужную войну. Та жодного слова про того, хто цю війну розпочав та за чиїм наказом гинуть діти в Україні, так і не написала. З реакцією українські колеги не забарилися. Ну, для мене вона вже якби не українка. Тому якби воно вже навіть і не болить. Якщо якісь будуть намагання вернутися, ну я не просто, ну, перше думаю, народ то точно не дозволить, одне пробачить. Одно для мене вона не українка. Мовчить і співачка Принадії Маруф. Вже довго не виходить на зв'язок зі своєю аудиторією. Остання публікація у соцмережі була більш ніж 5 тижнів тому. Там Маруф закликала всіх зберігати здоровий глузд. Нагадаємо, до війни співачка активно виступала на українських та російських майданчиках. Сложно опять виходити в новостну ленту. Звісно, зараз мені тяжело справлятися з емоціями. Всі мої мислі в цей момент о здоров'ї моєго малыша і нашій безпеці. Хочу вам сообщить, що всі ближайші концерты, естественно, отменяются. Также хочу призвать абсолютно всех в это сложное время поступать по совести и сохранять здравый рассудок. Поставила на кар'єру та зрадила родичів і корінна одеситка й телеведуча Регіна Тодоренко. В соцмережах хизується своїми новими лахміттями. За це отримала шквал негативних коментарів від колег. Для тих, хто мовчав во время таких каких-то трансформаційних моментів, для них уготовано, блін, самі укромні уголки аду. От, блін,
Я надеюсь, что так и будет, что люди, которые молчат, или тупые настолько, как эта тупая Регина, она же мама, она сейчас второй раз беременная. Як вона може мовчати? Через місяць війни Тодоренко намагалась виправдати своє мовчання. Мовляв, незгода з чоловіком у політичних питаннях може зруйнувати їхній шлюб. Мы поняли, что нам тяжело прийти к консенсусу. Мы с ним в разных положениях абсолютно. И позиции у нас не во всем совпадают. Мы наложили вето на любые политические разговоры, потому что это разрушает нашу семью. А мы очень хотим сплотиться. Мы очень хотим быть вместе и дальше. И любить друг друга, как в клятве. В радости, в болезни, и в бедности, и в кризисе, и во всем остальном. Як завжди, на чілі, на расслабоні. Денис Остименко або репер Джиган. Для нього життя триває. Продовжує смажити свою дупу під дубайським сонечком, а не орків за свободу рідної Одеси. Ку-ку, йопте! Набрала води до рота і уроженка України, колись киянка, співачка Наталія Корольова. І поки кулі та ракети руйнують Україну, ласкаво запрошує всіх на свої концерти. То есть здесь детей убивают, насилуют детей в Буче. А ты пишешь какие-то посты про то, что у тебя концерт в Урюпинске. Уебище, просто уебище. И таких много там. Тоже больные на голову люди. Дмитрий. Ты же из Киева. Та поки Корольова мовчить, її чоловіка, головного стриптизера країни Тарзана, перспектива втратити труси Гуччі через санкції не лякає. У соцмережах він активно підтримує фюрерський режим. Огидно, але покажемо. Ребята, русські солдати, солдати російської армії, вся країна вірить в вас. Ми дуже переживаємо за вас, любимо вас. Для мовчунів та союзників путінського режиму – окрема винагорода. З ініціативою забрати у деяких митців звань «Народний» та «Заслужений артист України» до Зеленського звернувся Комітет ГУМ та інформполітики Верховної Ради. До списку увійшли Басков, Кіркоров, Крутий, Лорак, Повалій. Вони, звичайно, повинні бути позбавлені всіх звань і всіх привілеїв, які їм колись чомусь навіщо здавали. Але я до сих пір не можу вам сказати, чому Басков, Кіркоров, Малінь є народними артистами України. Ну окей, ну Малінь заспівав концерт українських пісень. Ну і що? Серед тих, хто сховав голову у пісок – Арктик та Асті, Ганна Сідакова, Йолка, Нона Грішаєва, Антон Лірнік, Джигурда. Всі вони мають українське коріння або народилися в містечках і селах нашої неньки. Віддільна історія про мовчащих людей з українським паспортом. Саша Рєва, Артур Пирожков так удобно їздив з українським паспортом 8 років через українську границю, а тепер мовчить. Нет війни? Нет. Нет убийством, нет развязанной Россией войной. Говорите об этом, говорите со своей аудиторией, не молчите. Тож сподіваємося, нога вище згаданих ніколи не ступить на українську землю. А в нас і своїх пісень вистачить. І червону калину підіймемо, і нашу славну Україну розвеселимо. Вікторія Вахрушина, Open News, телеканал «Відкритий». Промдизайн – дніпровська компанія, яка друкує широкоформатні рекламні банери по всій Україні. Підприємство не зачиняло свої двері на час війни, а навпаки. Крім того, і долучилося до підтримки ЗСУ. Більш детально про створення рекламних бордів, які ви, ймовірніше, бачили на вулицях свого міста, далі. Порізка лазером, поклейка плівки, фрезерування. Підприємство «Промдизайн» у Дніпрі виготовляє різні види зовнішньої реклами. Вивіски, дахові конструкції, оформлення лайтбоксів. Найбільше замовлень приймають на друк широкоформатний. З початку війни клієнти все частіше замовляють банери в синьо-жовтих кольорах. Війна вже місяць і за цей час ми надрукували вже багато славнозвісних наших фраз «Військовий корабель іде в необхідному напрямку», а також багато друкується саме патріотичних символів, патріотичних лозунгів, які показують наш тризуб як сильну і вільну Україну. Якщо ви плануєте замовити друк всім відомої фрази про руський корабель, спершу у програмі на комп'ютері задають параметри друку. Далі обирають матеріал для виробу. І вже потім запускається друкарський станок. Пан Євгеній
показує нам і нестандартні замовлення – шахову дошку. Чоловік розповідає, аби виготовити одну таку, знадобиться щонайменше година. Тим часом руський корабель вже надруковано. Далі найцікавіше – у цеху фрезерування надрукований товар перехоплює станок для порізки. Ним вправно володіє пан Євген. Виставляю ноль час фрезу, щоб вона ніж матеріалу не йшла. Показати йому координати, ну, щоб він запам'ятав, щоб не було не повредити стол, сам матеріал не повредити. Зараз запам'ятаю нулі, запущу програму, пойду порізку. Дизайн на час війни не припиняв своє виробництво. Навпаки, ще й виробляють банери на передову. Вже надрукували та передали з півсотні табличок «Обережно міни» та ще кілька десятків трикутників також для замінованих ділянок. Найхужіше – це допомогти ворогу, який прикривається потребою нашим ЗСУ, а насамперед це все йде для якоїсь пропаганди і, не дай Бог, якимось оркам. Тому ми просимо не за того, що нам жалко це дати, а лише для того, щоб забезпечити, що ця допомога піде саме на ЗСУ, саме нашим силам. У промдизайні кажуть, на час війни замовлень поменшало, але працівники продовжують працювати. Підтримати компанію та замовити рекламу й собі можна за номерами, які бачите на екранах. Ольга Величко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Дві бронзи привезли з міжнародних змагань боксери Дніпропетровщини. Про це повідомили в обласному департаменті молоді та спорту. Кам'янчанка Валерія Капустіна піднялася на третю сходинку п'єдесталу пошани після завершення поєдинків у категорії до 66 кілограмів. А дніпрянин Віталій Стальченко виборов бронзу серед спортсменів до 92 кілограмів. Міжнародний боксерський турнір пройшов у сербському Белграді. Збірну України на ньому представляли 7 боксерів. У нашій скарбничці 5 медалей, 4 бронзи та срібло. І інформація наостанок. Сьогодні свято Благовіщення. Нехай нам всім надходять лише добрі звістки. А ми продовжуємо вірити в Збройні Сили України та наближаємо нашу перемогу на всіх фронтах. Все буде Україна!